Бажаю здоров'я. Мене звати Владислав Новіков. Ви дивитесь 24 канал. Ми розпочинаємо наш ефір. В найближчі 2 години будемо разом з вами аналізувати ті події, які стануться чи вже сталися. Звісно, за допомогою експертів будемо це робити. Ну і про поточні новини різного характеру, і геополітичні, і військові, і те, що відбувається в Росії. Ми також це будемо з вами вивчати і транслювати те свіже, що вже є. Зараз будемо долучати людину, яка допоможе нам розібратися з певною низкою питань того, що відбувається в світі. Це заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронджуков. Він долучиться буквально через декілька хвилин чи секунд, в залежності від технічної ситуації. Ну, а ми тим часом будемо розпочинати наш ефір і говорити про різне. От щодо геополітики вже багато чого є сказати, бо є певні дії, які відбуваються і в Німеччині, є те, про що можна поговорити, і те, що відбувається в Росії, та пропаганда, яка стосується саме геополітичних питань, зокрема і Ізраїлю. Ну і дійсно, от певні зрушення щодо Кримської платформи також будуть. Буде ця відбуватися платформа у Празі 24 жовтня. Тобто завтра. Давайте про все це будемо по черзі говорити. Артем Бронджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучається до ефіру. Пане Артеме, бажаю здоров'я. Добрий день. Хочу нашим глядачам і вам показати фрагмент з російського телебачення, який стосується саме Ізраїлю і ситуації там. І щоб ви нам допомогли компетентно розібратися і розкласти по поличках, а що ж не так і де маніпуляція. Телеведучий Дмитро Кісельов вважає, що антисемітизм є культурною нормою для сотень мільйонів мусульман. Давайте подивимось. Ізраїль. Населення країни порядка 9 мільйонів чоловік. Еще порядка 6 миллионов евреев, диаспора по миру, преимущественно в странах Запада. Мусульман на планете, как считается, около 2 миллиардов, где-то 1,8. Есть и крупные государства, где ислам – официальная религия. Есть страны с довольно высокой долей исламского населения, например, Россия или Франция. Правда, ислам для нас – родная религия, а для Франции – завезенная. В России, однако, межнациональный мир на Западе куда сложнее. Исторически к Израилю огромная масса мусульман относится, скажем так, настороженно. У сотен миллионов мусульман, конечно, не у каждого, но все же антисемитизм – культурная норма, переходящая из поколения в поколение. И никакая политкорректность с этим ничего не поделает. Можно анализировать, почему так, но просто примем как факт. Я побачив подив на вашому обличчі, коли зачитав цю новину, і насправді теж ще той факт, що нас ще дивує все це теж така собі дивина. Але давайте розібратися з хірургічною точністю. Хочеться виокремити всю цю маніпуляцію і з вашою допомогою зрозуміти, що є правда, що брехня. Насправді дивує, що росіяни заходять кожного разу за нову і нову межу. Та оцей печерний такий антисемітизм, він насправді не щось нове для російської держави. Да? І насправді, якщо там пригадувати трошки історичного контексту, можна зазначати, що і в Радянському Союзі він просто квітнув, да, оцей антисемітизм, вибачте. Така сама історія була і в Російській імперії. Да? І от сьогодні російська держава культивує подібне відношення до держави незалежної, яка існує, яка бореться за свої права. Да? Коли цей Кісельов розповідає про те, що антисемітизм є якоюсь культурною нормою для мусульман, ну, це чиста брехня, це неправда. Дійсно, є радикальні ісламістські угрупування, які ставлять там собі за мету, да, знищення держави Ізраїля. Да, той самий Хамас, та сама Хізбала та інші подібні організації. Але коли немає оцієї маніпуляції, то і мусульмани, і іудеї, і християни, вони собі нормально співіснують. Да, але головне завдання пропагандистів, таких як Кісельов, таких як представники от радикальних груп і структур Хамас і так далі, тому подібне, це якраз пошук речей, які можуть створювати конфлікт між людьми. Да, тому, от як було ще в цій дуже відомій римській приказці, да, що треба розділяти і володарювати.
І от саме цим займається російська пропаганда, да, і не тільки в Україні, те, що вони робили роками, да, розповідаючи про те, що є умовно українці там східні, є західні, і намагалися нас стикати лбами, да, але історія розставила по своїх місцях. Сьогодні вони, а саме от російські пропагандисти, займаються тим самим і на близькому сході. Да, вони десь просувають наративи, які можуть подобатись частині їхнього суспільства, да, про що просто прямим текстом говорить Кісільов, да, зазначаючи, що в Росії є багато мусульман. Але якщо держава і як от інформаційний інститут, як політичний інститут не розпалює ворожнечу, то ніяких от таких цілей для звичайного мусульманина по знищенню іудеїв вона просто не існує. Це вигадані конструкти, да, якими маніпулюють політикани і пропагандисти. Китай, Іран і Росія – це нова вісь зла. Лідер республіканців у Сенаті США Міч МакКоннелл заявив це. За словами сенатора, зараз світ перебуває у більшій небезпеці, ніж будь-коли за його життя, передає Fox News. Це надзвичайна ситуація, коли ми повинні активізуватися і розібратися з цією новою вісю зла – Китаєм, Росією, Іраном. Тому що це безпосередньо загроза для США. В цьому контексті також можна згадати заяву Байдена, який говорив про новий світовий порядок. Звісно, там вже в Росії тремтять і починають говорити про інше, то не так нам цікаво. Але бачимо такий, знаєте, вимальовується достатньо серйозний вектор. З однієї боки, це боку добре, що Росію поєднують з Хамасом і так далі, тому подібне. Але з іншого боку, це згуртовує всіх цих терористів. Так, це правда, і дійсно от сьогодні ми бачимо багато заяв, які йдуть в першу чергу від Байдена, від американських політиків. Здається, що оця криза західної демократії, яку ми багато років бачили, да, і недостатня кількість політичної волі по таких ключових питаннях в геополітичних протистояннях, сьогодні починають прокидатися західні політики, і Байден є драйвером цього процесу, да, тут треба насправді розділяти на дві частини. Перша, вона є така чисто повністю практична в тому контексті, що дійсно ми бачимо загострення на Близькому Сході. Я думаю, що в Штатах розуміють, да, що воно сталося не просто так. І оцей напад на Ізраїль, який там був найбільшим за останні десятиліття, це також лакмус і показник того, що от є вісь зла, і сьогодні вже це чітко артикулюється багатьма і в західному світі, да, і загалом в контексті медіа. І от сьогодні Іран, Пекін, Москва, да, коли ми говоримо про авторитарні режими, вони зрозуміли, да, що це зараз їхній час і їхня можливість, зважаючи на ту слабкість, яку ми яку демонстрували роками також само європейські політики, американські політики, десь заплющуючи очі на реальні проблеми, вони допомогли от авторитарним режимам просто розправити крила. Да, і сьогодні ми бачимо, що дійсно є декілька точок на карті, де градус протистояння він завжди росте. Да, і сьогодні вже зрозуміло, що от після того, як скриньку Пандори цю відкрила Російська Федерація, да, вторгненням в Україну, і де, ну, ми не бачили завжди такої чіткої зрозумілої позиції щодо підтримки, да, і величезної кількості зброї. Да, Україні доводиться і надалі власними силами, да, от тільки демонструючи боротьбу, досягати того, що нам якусь зброю, яка нам необхідно, передають. Ця криза, за неї слідкували і в Пекіні, і в Тегерані, і в Москві. Да, і вони розуміють, що враховуючи слабкість там цієї сьогодні західної політичної системи, вони, створюючи кризи в різних куточках світу, можуть таким чином диктувати свої наративи і змінювати світовий порядок. Да, ну ні для кого ж не секрет, що Китай вже давно споглядає на те, аби стати, от зайняти такі позиції у світі найголовнішою державою і вирішувати світову політику, да, і вирішувати оці вектори, як буде розвиватися в цілому планета. Да, і от якраз сьогодні оці заяви Байдена, вони говорять про те, що і в його там близькому колі радників, да, і в його уряді розуміють небезпеку, з якою сьогодні стикаються. Да, і нарешті ми маємо це сказати, тому що ми про це кричимо давно. Україна, вона одна з перших, да, от в цьому авангарді протистояння з авторитарними режимами і диктаторськими режимами, да, і ми давно казали нашим західним партнерам, ви маєте гуртуватися, ви маєте бути потужнішими, да, ваші меседжі мають бути чіткішими. Да, і от сьогодні ми бачимо, що дійсно ми вступаємо в таку певну нову еру геополітики, да, і от сьогодні той світ, який був сформований після перемоги
союзників над нацистською Німеччиною, він вимагає переформатування, він вимагає нового розуміння того, за рахунок чого будуватиметься світова архітектура безпеки. Да, тому що от діючий статус-кво постійно ставлять під сумнів. Да, і якщо сьогодні не зібрати його по-новому, да, не запропонувати правила гри, які от задовільнятимуть західні країни, да, і при цьому будуть давати безпеку всім іншим, враховуючи цю наростаючу загрозу з боку диктаторських режимів, то і насправді ми можемо бачити, що буде велике потрясіння, да, з великою кількістю війн, да, і не тільки сьогодні в Україні, а й по всьому світу. Тому я думаю, що і в рамках цього і Байден робить подібні заяви, і в рамках цього ми бачимо цю історію з запитом на 100 мільярдів до Конгресу, аби виділити для України і для Ізраїлю. Все це частини однієї картини, от великої гри, в яку сьогодні входять і Сполучені Штати, і їхній союз. А ви згадали про оці 100 мільярдів. Взагалі-то, яка є зараз загроза не отримати ці кошти, бо в інформаційному середовищі час від часу з'являються певні новини, які базуються на і посилаються на якихось там чиновників чи джерела, що цього не відбудеться? Сьогодні ми споглядаємо дійсно в прямому ефірі політичну кризу в Сполучених Штатах. Да, і от сьогодні йде спікеріада, так звана, в Палаті представників Сполучених Штатів. Да, і там насправді більшість у республіканців і частина з цих республіканців, такі трампісти, вони не позитивно оцінюють можливості виділення Україні коштів. Але і це частина політичної гри, от, яка сьогодні розвивається в Штатах. Да, і ми вже бачимо дуже потужну інформаційну кампанію, яку розгорнув Білий Дім. Да, і це була і заява, звернення до нації з боку Байдена щодо того, чому американці мають підтримувати Україну і Ізраїль. Так само ми бачимо ці заяви по тому, аби переформатовувати світовий порядок і світову безпеку від Байдена. І от наступний крок – це, знову ж таки, незапланована зустріч, да, відеоконференція в форматі G7, де так само Байден буде говорити важливі меседжі і по Україні, да, і по глобальному геополітичному протистоянню в цілому. Да, от сьогодні є розуміння, що в адміністрації Байдена залишиться рік. Сьогодні Байден, він вже входить в виборчі перегони. Да, на сьогоднішній день ми там, бачачи якраз опитування, то є загроза того, що дійсно Трамп його випередить на наступних виборах. Але наразі говорити дуже завчасно, тому що ми, напевне, не знаємо, чи підуть вони обидва на ці вибори. Да? Ну, в сьогоднішніх конфігураціях підуть. А що буде за рік, ми поки не знаємо. Але важливіше інше, що сьогодні Сполучені Штати вже вступають в передвиборчу гонку. І от сьогодні лідерство, яке ми можемо бачити з боку Байдена, воно говорить про те, що він буде намагатися серйозно побитися з Трампом чи з будь-яким іншим республіканцем за те, аби залишитись на своїй посаді ще один термін, да, і от цілком серйозно займатися проблемами глобального світового порядку, світового устрою і протистояння з цими авторитарними та диктаторськими режимами. На ваш погляд, наскільки сильно вплине перемога України в наступному році на вибори в Сполучених Штатах Америки, зокрема, і чи додасть це балів Байдену? Звісно, додасть. Очевидно, на жаль для нас, що сьогодні тема України, вона там не перша, не друга, і напевно, що вже, на жаль, і не третя в таку порядку денному для американського користувача. Але при цьому, звісно, що абсолютна більшість населення, вона отримує інформацію і розуміє, що відбувається в Україні. Да? Деякі слідкують, багато з американців підтримують Україну. Тому, очевидно, для самого Байдена це також буде завданням максимально сильно вкластися для допомоги Україні, закрити багато питань. Да, от, знаходячись навіть в періоді такої політичної турбулентності і внутрішнього протистояння, для того, аби задовільнити частково і продемонструвати, яким чином його глобальна сьогодні політика допомагає молодим демократіям боротися проти загарбників і проти агресорів. Тому насправді, дійсно, я думаю, що перемога України, вона стратегічно розглядається Байденом як можливість покращити свої власні позиції от в передвиборчій гонці.
Ви також згадували Китай і в розрізі Близького Сходу і того, що відбувається в Ізраїлі, війна між Ізраїлем і Хамасом. В цьому контексті Міноборони Китаю підтвердило перекидання своїх 6 військових кораблів на Близький Схід. Давайте трошки детально поговоримо про інтереси Китаю в цьому конфлікті, на що може піти, бо очевидно, якщо перекидає свої військові кораблі, то якісь інтереси він там має. В першу чергу це демонстрація сили. Ми давно говоримо про те, що Китай от через свою економічну експансію, через політичну експансію, він намагається підвищити власні ставки, продемонструвати, от що сьогодні держава вона готова стати в один ряд з Сполученими Штатами Америки і вирішувати глобальні кризи, глобальні питання. Тому дійсно їхня присутність на тій території, де сьогодні є конфлікт, вона демонструє те, що Китай готовий також долучатися і демонструвати політичну силу в подібних моментах. Але чи готові будуть вони приймати якісь активну участь в бойових діях, я насправді не впевнений. Тому що Китай в будь-якому разі розуміє і боїться, що вести війни вони не вміють. І дуже давно не було якихось позитивних для них історій, в яких би вони перемагали в глобальних війнах. Тому я думаю, що в першу чергу вони намагаються підвищити власні політичні ставки, цей авторитет, продемонструвати тим самим союзникам, в яких вони дуже багато вкладаються грошима, те, що Китай начебто став настільки сильний, аби кидати виклик Сполученим Штатам. Який їхній інтерес в регіоні? Це, звісно, підтримати ту сторону, яка виступає опозицією для Ізраїлю, для Сполучених Штатів, тому що в Вашингтона чітка позиція по підтримці якраз Ізраїлю в цьому конфлікті, в цьому протистоянні. І все, що буде поганим для Америки на Близькому Сході, автоматично буде позитивом для Китаю. Очевидно, що також відбуваються тристоронні консультації там на рівні, як ми вже зазначали, Пекіну, Тегерану і Москви. Тому що сьогодні так звана оця візла, вони консолідують свої можливості, продають і допомагають один одному зі зброєю, технологіями, економічною чи політичною підтримкою. Я думаю, що глобально в розрізі Китаю сьогодні створити якомога більше таких критичних точок і хаосу по всьому світу, це як можливість влаштувати такий дальний шторм, який має в свою чергу дуже сильно вдарити по позиціях Сполучених Штатів, по їхньому цьому статусу світового поліцейського, такого рефері, і продемонструвати на глобальній арені, що сьогодні Сполучені Штати вони більше не в змозі регулювати от питання і відповідальність, яку вони на себе брали. А після цього, і в рамках глобального півдня, про який зараз дуже багато кажуть, в який Китай вкладає мільярди доларів для того, аби підвищити там свій вплив і це використати задля того, аби поміняти світовий порядок і зайти там на нові позиції, перетягнути на себе ті функції, з якими начебто сьогодні справляються Штати. І головне ж завдання для Штатів в цьому контексті, знову ж таки, про що говорив Байден, це перезібрати свою позицію, зрозуміти, як змінити підходи і продемонструвати, знову ж таки, що вони можуть виконувати ті функції, які і зобов'язання, які на себе брали. Давайте поговоримо про тактику Путіна, яку він, можна так сказати, змінює. Посилаючись на ваші слова, які ви казали щодо зміненого фокусу уваги від України до Близького Сходу, до подій в Ізраїлі, Путін зараз наступає на фронті, користується тим, що нема такої прикутої уваги до України. В цьому контексті можна також додати, що вочевидь користується цим моментом не тільки на полі бою, бо є також певна активізація і в геополітичному просторі. Третя за популярністю політикиня Німеччини Сара Вагенкнехт оголосила про створення нової партії, яка виступає за зняття санкцій з Росії і проти постачання Україні зброї. Там вже пишуть, що близько там 9 політиків вступили до її партії, і потенціал цієї партії може бути там від 30% голосів. Це зрозуміло, росіяни розганяють певну зраду в цьому відношенні, але давайте суцільно поговоримо про оцей момент, яким Путін користується і на полі бою, і в геополітичному просторі, зокрема, і в політичному просторі Німеччини.
росіяни давно і дуже багато грошей вкладають в політиків в Європі. Да? І в першу чергу тут і мова йде і про Німеччину. Не забуваємо і про Францію, де є Марі Ле Пен, да, і оці якраз праві сили, яких росіяни дуже-дуже давно підтримують. Очевидно, що така загроза існує, і сьогодні є чинні депутати Бундестагу, які орієнтуються на Росію, в яких цілком проросійська риторика, які навіть час від часу бувають в ефірах пропагандистських російських на телебаченні. Тому очевидно, що ця загроза є, і вона досить висока. Да, але знову ж таки, знаючи росіян і їхні от такі недолугі спроби впливати на суспільство більш розвинене, ніж їхнє власне, ну, говорити про те, що сьогодні, да, ця партія може набрати там 30%, мені здається трохи завчасно, да, тому що, по-перше, є дійсно величезна підтримка з боку німецького суспільства України, да, очевидно, всі сьогодні розуміють, хто є агресором, хто є міжнародним терористом і хто є військовим злочинцем. Да, і коли от ця проросійська риторика, вона вже стане настільки очевидною для звичайного німецького виборця, то це буде негативно впливати, знову ж таки, на цю партію. Да? Очевидно, що є певний електоральний запит і в німецькому суспільстві, яке в тій чи іншій мірі орієнтується на Росію, да, через те, що багато є російських пропагандистських медіа, які працюють на території цієї держави. Але там в будь-якому разі є певна стеля. Да? Я думаю, що вона не вище там 20%. Тому насправді сьогодні ми входимо в такий новий етап комунікації політичної світової, да, в якій Україна має також займати свою нішу і доносити правильні наративи. Да, і це завдання для держави сьогодні одне з основних, да, наряду з тим, аби залучати зброю, залучати економічну там фінансову підтримку. Тому що є певна втома від війни, да, і вона є в будь-яких суспільствах і в будь-яких державах. Очевидно, що сьогодні ті уряди, які підтримують Україну, їхня риторика, вона направлена на те, аби обмежувати Росію. На, враховуючи там світову кон'юнктуру економічну, скорочення росту ВВП в величезній кількості країн, будь-яка опозиційна сила всередині цієї держави буде будувати певну риторику різного, да, спектру. Хтось там буде взагалі проросійський, хтось буде стримано казати, що ми маємо допомагати Україні менше. Ну, ми це бачимо на прикладах тієї самої Словаччини, да, і багато говорили про це в контексті виборів в Польщі з їхньою ультраправою партією. Тому очевидно, що опозиційні сили в європейських країнах будуть використовувати антиукраїнську риторику для того, аби десь грати на почуттях людей, які втомлені, да, через те, що в них скорочується умовно заробітна плата, або не росте, або інфляція її з'їдає. А, і для того, аби пояснити це звичайному виборцю, будуть звинувачувати Україну, начебто це Україна винувата. Але ні, ми маємо акцентувати увагу на тому, що тільки держава Росія несе відповідальність за те, що сьогодні є економічна стагнація в Європі і світі. І тільки вони мають нести якраз цю відповідальність. Відповідальність політично глобальну в контексті ізоляції, економічно в контексті санкцій, і, звісно, що на полі бою завдяки тій зброї, яку нам дають наші союзники. Да, тому що Україна – це не перша держава в світі, яка зацікавлена в тому, аби закінчити війну. Але тільки на одній умові – закінчити її перемогою. Да, і коли ми разом завдяки нашим союзникам і західним суспільствам, які їх нас підтримують, переможемо, да, всі тоді зможуть спокійно повернутися до звичного життя, займатися бізнесом, розвивати підприємства і прокачувати свою економіку. Да, але перед цим давайте разом переможемо агресора. От щодо того, щоб разом перемогти, буде саміт Кримської платформи. Відбудеться завтра, 24 жовтня у Празі. Візьмуть участь представники майже 70 парламентів та парламентських асамблей з усього світу. Які є очікування? Це чудово. Ну, давайте говорити, напевно, в контексті Кримської платформи, в першу чергу, про те, що це як важливе нагадування, да, що Україна не знімає з порядку денного питання повернення Криму. Да, в першу чергу, сьогодні ми говоримо про можливість зробити військовий шлях.
але ми не відкидаємо і політичної адвокації якраз важливих рішень для нас. Тому що тут, знову ж таки, багато говорять і західні аналітики, і в злитих, здається, документах, які ми бачили пентагонівських минулої зими, була і історія про те, що американці, деякі їхні урядовці з насторогою ставляться до того, що Україна планує військовим шляхом повертати Крим. Тому що, знову ж таки, ми впираємося от в стіну того, що російська пропаганда, російська м'яка так звана сила, да, ну, але ж ми розуміємо, що це насправді там брудні російські рублі, переведені в долари, вони працюють. І от те, що Росія анексувала Крим 9 років тому назад, да, дехто починає вже в світі забувати, що насправді Крим належить Україні. І що це частина наших територій, вони обов'язково до нас повернуться. Тому подібні майданчики, як Кримська платформа, вони забезпечують правильний медійний фон для України і створюють правильний наратив української держави щодо наших геополітичних стратегій, да, і територіальних і військових позицій. Тому насправді я не думаю, що умовно певний один саміт або один захід може якось системно перевернути ситуацію на полі бою, але це також черговий такий крок, черговий етап задля створення правильних міжнародних коаліцій, які допомагають нам нищити ворога на полі бою, да, і при цьому забезпечують правильний політичний бекграунд, такий політичний тил в глобальному протистоянні, да, тому що є умовно та саме ООН. Є інші міжнародні формати, в яких також є оці пазарі і щупальці Російської Федерації, які намагаються от на дипломатичній арені весь час десь творити альтернативну реальність, яку російська пропаганда потім може використовувати, да, і в медіапросторі, і в дипломатичних перемовинах, і от в геополітичному контексті. Пане Артем, я кажу вам дякую за ваш аналіз, за те, що знайшли час, і бажаю вам гарного дня. Дякую. Артем Бронджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучався до нас в ефір. Ми проговорили низку важливих геополітичних питань. Звісно, зачепили дуже багато векторів і сторін того, що відбувається, і намагалися зрозуміти, чого чекати надалі. Давайте рухатись вперед в нашій ефірній годині і будемо говорити також, аналізувати події, які відбуваються в Росії. Наша, знаєте, така вже стандартна рубрика «Знизу зазвучало», можемо так назвати. Маразм на Росії не зупинити. У Білграді жінка написала донос на синю ковдру на жовтому балконі. Можемо побачити ці знімки. Росіянка накатала скаргу в управління регіональної безпеки. За півгодини ковдру з балкона зняли. Тепер Білгород може спати спокійно. Диверсійні дії припинено. Можемо також показати кадр, де вона написала в якійсь соцмережі відповідний орган і там прикріпила цю фотознімок. Нічого, скажімо так, нового в безглуздості дій цих людей немає. Насправді, ці дії, може, і безглузді, але у них є певна відповідальність і певна, так би мовити, суспільна вага. Оскільки люди в суспільстві починають не довіряти один одному, вони починають думати, що десь на них хтось щось може сказати. І незрозуміло, чи це збіг обставин, ця ковдра на цьому балконі, чи ні. Але маразм в їх головах настільки вже розвинувся, що вони шукають всюди оцю якусь їх локальну зраду. І це ще одне, до речі, той факт, що в Росії дійсно підтримують Путіна, підтримують всі ці терористичні акти. І такі от люди, як ця жіночка, вони повинні нести відповідальність, коли війна закінчиться нашою перемогою. Давайте ще поговоримо про те, як їх народ, так скажемо, дуже піклується один про одного по принципу, який вони кажуть, що своїх не бросаємо. Не бросають, мабуть, але от БМП-2 точно демонструє свою, скажімо так, дружній наїзд, чи така дружня підтримка. Не бросили, але закатали в землю. Давайте подивимось. Um...
так би мовити, проїхалися по колегах. Ми побачили, що там, в принципі, з етичних міркувань ми не можемо вам показати всі деталі цієї ситуації, але ще раз наголошуємо на те, наскільки от недолугість вона відбувається будь-де і на полі бою, зокрема, з їх сторони, в тому числі і не тільки з їх сторони на полі бою, а ще й в їх буденному житті, те, про що ми з вами поговорили. Продовжується це все тим, що в їх інформаційному середовищі все це набирає таких от дивних обертів, бо Пушилін присвоїв Соловйову звання Героя ДНР. Також можемо подивитись на цей кадр. Що тут сказати? Навіть без коментарів. Насправді, вони там написали, що мало залишилось місць, де він не побував на передовій, у самій гущавині подій, причому те, що він робить, як допомагає, багато в чому залишається за кадром. Звісно, давайте нам ще більше фактів того, як цей терорист допомагає вашим терористичним угрупованням. Ми з радістю долучимо це до Гааги чи трибуналу. І ще один привід для того, аби притягати вас до відповідальності. Тим часом, я не дарма так, знаєте, почав з фрази «знизу постучало», бо, звісно, коли ми говоримо про всі ці події і зразу в раз, таке відчуття, що нижче нема куди, але насправді кожен ефір знаходиться, чи фраза, чи ситуація, як вище зазначені, і доповнює оцю ту картину. Одна з таких ситуацій виглядає наступним чином. Сказав їх батюшка, що треба бити чотками по мордасах. Бити по обличчю пропонують у російській церкві всіх, хто впав у зневіру, депресію і ніякого сюсюкання в рамках скрепних традицій. Иногда боролись старцы так, брали четки и по мордасам. Тоже очень хорошо, то на ней помогает. Но все это, понимаете, все это уныние, вот это сюсюканье. Мы же начинаем себя жалеть. Точно той, хто не униває, так би мовити, це Кадиров. І він демонструє на своєму прикладі, що не потрібно занепадати і зневірятися, тому що насправді немає причин. І таким чином от він показав, як подарував бійцю UFC Гелендваген. Тим часом, коли доля росіян з оцінкою зарплати не хватає, виросла до 45%. Росіянам грошей не вистачає, щоб прожити до зарплати, а Кадиров дарує коштовний автомобіль своїм приятелям і, ще раз демонструє, що нема причин, аби, якось, знаєте, в Росії занепадати духом. Нема просто причин. І ця картинка, яку ми з вами бачимо, це прям 100% уособлення того, наскільки великий там розрив не тільки в зарплатнях, а ще й в ментальному сприйнятті того, що відбувається. Продовжимо, бо продовжити є чим. І будемо говорити про недолугість вже не тільки в політичному, військовому житті Росії, а ще й в житті поліцейських. У серпні студента з Габону зарізали в Екатеринбурзі на ґрунті расової ненависті. До речі, поряд були поліцейські, які могли щось зробити, але не зробили. Для них це просто був черговий якийсь виступ, цирк, чи як це назвати. Вони просто насолоджувались тим видовищем і розмірковували, а чи потрібно щось робити, чи ні. Чи то їх справа, чи ні. Взагалі-то вони ж блюстителі закона, і довго, звісно, вони філософствували на цю тему, і все-таки небайдужі, так би мовити, граждані закликали і протягнули цих ДПСників до того, щоб вони хоч щось зробили, але подивитися, як вони про все це говорили, абсолютно зухвало, відверто, без якоїсь краплі жалю чи відчуття відповідальності, ми маємо змогу подивитись на це, бо камера, яка знаходилась в їх автомобілі, все це записувала. Не мішай автобусу. Да не на ничего разгонять, ты что, это наша проблема. Гена.
Ничего там один на один, там же не толпа на толпу. На, ну. Что, приезжай? Тупо посмотреть, талант. Не надо. Не надо. Просто. Тебе не надо было, ты все плевать ему в душе. Сейчас вот, там вот этот же баб. Не получил. Я баску порвал. Ты сколько он цветофин подарил? Надарил, дебил. Нашли ли не все? Ты ему порвали. Чуть дай назад. Не. Ой, ба. Смотри, смотри. А то че, а, да. Грыжа. Один? Там еще, видишь, один? Кто-то закрывает. Смотри, старик бежит. Почему опаздывает? На стул. Сейчас заберу. Ой-ой-ой. Какой адрес? Какой? Скажите, я выбил полицейский. Помогите, там все в крови. Кто это? Кто это, не понял? Кто это? Да показываю, типа, вон же дерут. А что там случилось? Быстрее. Так вы что, не можете позвонить 03, что ли? Так мы звоним, звоним. Ну так звоните, что? Что проблема? Сверхдержава в дійстві, так би мовити, ми побачили, як працює ця сверхдержава на мікрорівні. Вкотре бачимо подібні історії. Насправді це не дивина, але знаєте, дивина те, що вони просто сидять і сміються з того, як людину там ріжуть. Це взагалі як? Це нормально? Звісно, для своїх вони глядачів будуть казати, що це все фейк, це такого не було, і ситуація взагалі інша. Але вони ж завжди себе порівнюють з західним цивілізованим світом, зі Сполученими Штатами Америки, з Європою. Вони кажуть, що у них настільки все добре, що їх потрібно брати в приклад. І ці відео, вони прекрасно нам демонструють, як саме в них саме все добре в лапках, і який приклад потрібно з цього брати. Тут, в принципі, більше додати нічого. Але насправді є що додати, бо ця скрепна традиція не допомагати тим, хто цієї допомоги прагне, і виправдовувати війну абсолютно безглузді причини називати для того, аби виправдати смерть, війну, розруху. Це все в їх скрепних традиціях відбувається і донині. Бо експертний висновок щодо ситуації з палестино-ізраїльським конфліктом від чоловіка Бобросян виглядає наступним чином. У всьому винні гей-паради. Давайте подивимось. Проведення гей-парада в Ізраїлі – це от переход до якомусь другому обществу. Переход от, ортодоксального в такому європейзірному, общемировому трендовому. Как факт, как результат, это вот то, что все проспали эту атаку. Это при том, что и Хамас, и Хезболла, и вообще радикальные группировки на Востоке не становятся мягче. Они становятся, может быть, даже и жестче. И если на первом этапе хватит мозгов, и они не пойдут зачищать наземные операции, которые будут связаны, безусловно, с огромным количеством жертв среди израильских военных, то неминуемо новое столкновение. Неминуемо, потому что и больница в Газе, и вообще погибшие. Слушайте, это там на самом деле погибает много. Но это не раньше не прощал, а сейчас не простится вообще. Следовательно, это будет горячая точка, это будет уже не горячая точка, а скорее всего будет полноценная война. Хорошо это или плохо? Любая война это плохо. Главное, чтобы она была. Пока это конфликт управляемый, но он не будет управляемым, когда туда вовлекутся некоторые страны. Может быть, это и будет началом Третьей мировой. У росіян така багаторівнева, багатошарова, скажімо так, можливість і, в принципі, така суспільна велика робота, аби надавати
ідіотичну інформацію різним верствам населення до тої міри, до якої вони можуть цю інформацію поглинути. От є там певна кількість людей поза Москвою, які там користуються туалетом поза своїм домом. І їм, в принципі, пояснити те, що відбувається в Ізраїлі сектор Газа, можна просто сказати, що в усьому винні гей-паради. І це нормальна історія. Далі, якщо там підніматися по рівню IQ, треба щось уже вигадувати. І ми побачимо, але в началі ефіру я показував вам, як Кісельов розказував, що антисемітизм – це взагалі-то культурна норма для сотень мільйонів мусульман. Це, ну, взагалі-то нормальна історія, він каже. Далі, якщо підніматися по цій сходинці, теж робота ведеться, бо оцей Лавров поїхав до Тегерану. Звісно, відповідно, щоб розкачувати цю ситуацію, щоб розпалювати її, бо вже ми говорили в цьому ефірі, наскільки Путіну важливо змістити акцент і фокус уваги з України на Ізраїль, і тим часом він користується цією можливістю. Ми ще раз будемо зазначати цей аспект і будемо говорити про нас, і ще раз піднімати проблеми того, що у нас відбувається, і вас закликає робити те ж саме. Якщо можете писати пости, говорити на англійській мові, допомагати зрозуміти ситуацію, ще раз привернути увагу, робіть це завжди, кожну хвилину. Ну і у вас є можливість вплинути на весь цей процес. Саме тому ми така нація, яка бореться за все своє життя. Ви можете робити це і допомагати тим самим. Друзі, дякую, що впродовж години цієї були зі мною. Далі ми також будемо продовжувати говорити, бо є певні новини, вони стосуються і військового характеру. Будемо розбирати, що саме відбувається на полі бою, чим саме користується Путін. І поговоримо про те, що буде в нас з енергетичною сферою, бо вже певні удари Росія починає завдавати. Тож не перемикайтесь, о 16:20 продовжимо.